Івано-Франківськ готується до Дня Незалежності. Комунальники розповіли, як хочуть причепурити місто до найважливішого свята країни. Зокрема, опори міста прикрасять малими прапорцями. Таких буде майже 2000. Також оновлять головний державний прапор на Вічевому майдані. А от щодо святкових заходів в середмісті, то вони відтепер відбуватимуться з новими турнікетами. 30 штук має закупити комунальний департамент. Будуть і біотуалети, причому обіцяють достатню їх кількість. Підготували для франківців й інші сюрпризи. Обіцяють урочисто відкрити вулицю Богдана Хмельницького, яку ремонтували не один рік. Там вже фактично роботи на завершенні, декілька люків ще залишилося підняти, і розмітка, і знаки, і ми вулицю Богдана Хмельницького, яка була в край незадовільному стані, напевно, що від часів початку незалежності України, і ми нарешті цю вулицю зробимо і відкриємо, і вона буде в належному вигляді. Ще один подарунок для франківців на День Незалежності – підсвічений катедральний собор. Оздобити декоративним освітленням старовинну споруду до 24 серпня пообіцяли у міськсвітлі. Втім, комунальники зізнаються, що завдання це не з легких. В місті бракує вишок, завдяки яким можна було б дістатися до куполів церкви. Тому для таких робіт залучать альпіністів. Скоріше, що буде залучатися зі Львова, тобто які займаються цим професійно, тому що робити монтаж альпіністи, наприклад, теплення фасадів – це одне, а робити монтаж електричного обладнання – це зовсім інше. Тому мають бути підсезонні люди, які в нас, ну, принаймні, немає. Освітлення буде декоративне, має підсвічитися контурами елементи, тобто не повністю залиття будівлі, ну, має виглядати чудово. Офіційного кошторису на ці роботи комунальники ще не склали, але припускають, що підсвітка катедри обійдеться місту в 400 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.